На теренах області рибоохоронний патруль проводить травлення водойм. Адміністративний протокол склали на жительку Корабельного району. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Паралельно із заходами для збільшення популяції риби ведуться роботи проти зменшення її кількості в водоймах. Натравлені водойми, коли виявляють браконьєрські сітки, побувала наша знімальна група. Трав, а саме кішка з гачками, виявляє як повздовжні, так і сітки, що стоять поперек берегу. В період нересту та заборони любительської ловлі їх кількість збільшується. Візуально, що сіть прив'язана камишу. Візуально можна побачити, що сітка прив'язана до очерету. Якщо ставлять поперек річки – в буг. Тобто видно також. Трал кидаємо, з тралом ходимо і чіпляємо тралом. А візуально їх видно, тому що зараз тарань. Вся риба йде до берегу на нерест, і сітки можна побачити. Ну ось, може сьогодні пощастить. Може сьогодні повезе. Пощастило, знайшли одну сітку. О, зеленки. Давай в карасик. Окунь, да, бачите, одні розтілся вже. Кожен закрай. Рибоохоронний патруль витягнув сітку завдовжки 50 метрів. В забороненому знаряді лову знаходились краснопірки, окуні, тарань. Найменша особина розміром з долонь. Трапляються і ракуловки. Так само трал кидаємо, чіпляємо і пішли знімати. Так як і сітки, вони ставлять шнури і на шнури підв'язують їх. Все те ж саме. За словами інспекторів, значно важче знайти власників незаконних знарядь лову та притягнути їх до відповідальності. Зараз сітку можна вільно придбати в мережі інтернет. Знаряддя лову не з дешевих, кажуть у відділі охорони водних біоресурсів. Але зі свого боку ми вибиваємо таке підґрунтя шляхом травлення водойм, діставання сіток з водойм, які потім знищуються. Враховуючи їх досить значну вартість, то людина, яка вже не має такої сітки, подумає у майбутньому, чи варто їй покупати нову сітку, щоб займатися браконьєрством, оскільки вона все одно буде витравлена нашими інспекторами. Безперешкодна купівля заборонених знарядь лову – не єдина проблема, про яку кажуть інспектори. Коли вода холодна, сітка може стояти у водоймі досить довго і приходиться довго чекати на браконьєра, який прийде за цією сіткою. А потім ще й піймати, як то кажуть, за руку при тому, як він буде витягувати сітку з водойми. Піймавши браконьєра, його затримують. Складаються матеріали та направляються до суду. Суд виносить штраф. А також ця людина має в повному обсязі відшкодувати збитки, завдані водному господарству України. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора наші кореспонденти телефоном зв'язалися з головою адміністрації Корабельного району Олександром Цукановим. Він розповів, що 11 квітня о 9 ранку щодо дій Людмили Клименко, яка проживає на вулиці генерала Попеля, та на яку скаржаться сусіди, в адміністрації склали протокол про адміністративне правопорушення. Процедура наступна. Складається протокол. Потім людину вже викликають на адмінкомісію. На адмінкомісії призначається штраф. Так як це вдруге, штраф буде вище. Перший штраф вона не заплатила сама. Він був 340 гривень з копійками. У неї це знімали з пенсії, примусове через виконавчі служби. Тому вона заплатила 680 гривень. Є квитанція, яка до нас прийшла. Це все є.
Цей штраф у неї призначався першим за зверненням громадян. Якщо вона протягом декількох днів не прибере, те, що вона приносить туди, буде ліквідовано. Але сусідам я порекомендую, щоб вони з нею спілкувалися, адже вони з нею живуть не перший рік. І те, що вони говорять, що неодноразово зверталися, я перевірив. Було всього одне звернення. Нагадаємо, у Корабельному районі жителька вулиці Генерала Пополя Людмила Клименко влаштувала сміттєзвалище на прибудинкові та території свого будинку. На наявність купи сміття скаржаться сусіди, незадоволені неприємними запахами та паразитами. Пенсіонерка живе у будинку на вулиці Генерала Пополя з 1993 року. Декілька років збирає сміття, сортує та здає. І на цьому я передаю слово у ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. До зустрічі!